Подякувати педагогам за їхню роботу, витримку та наполегливість вирішили і вихованці Мукачівського дитячого будинку-інтернату. Учні не без допомоги вихователів організували виставку квіткових композицій, а також осінніх продуктів, які перетворили у ведмедиків, їжачків, песиків та інших цікавих персонажів. Із квітів, із динів, там вирізали все, дуже трудно було, але зробили ми. Мали ми фантазію та зробили, так само із квітів, усе. Купували ми і все ми робили, вази приносували ми, все робили, а так само з тортів. Директор інтернату каже, що всі продукти, з якими експериментували вихованці, вирощені на власному господарстві закладу. Адже в першу чергу вони ставлять перед собою задачі залучення дітей до трудової діяльності. Все вирощуємо на своїх ниві, допоміжному господарстві. Це можна бачити сьогодні і по виставці. Відносно виставки, вона в нас проводиться традиційно, до Дня вчителя. День вчителя – чи не найулюбленіше свято у цьому навчальному закладі, оскільки є можливість проявити як свою фантазію, так і взяти участь у конкурсі на найкращу осінню композицію. За це вихованці отримають грамоти та, звичайно, подарунки, а ще солодкі заохочення від вчителів. Тематичні тортики, які ті приготували для своїх учнів. Одним словом, свято вдалося. І без теплих слів і подяк педагогам також не обійшлося. Чи би були веселі, би вони вічно влибалися і сміялися. З днем учителя бажаємо щастя, здоров'я, бо міцного, бо той довго робили і бо ніколи не журилися, як у роботі. До речі, цими днями на подвір'ї навчального закладу добудували відкриту сцену. І відтепер у вихованців є можливість проводити різноманітні урочисті дійства – під відкритим небом. Сцена, де діти від сьогодні не будуть на дворі свої таланти показувати, а на цій сцені. Тому що планується, щоб на базі нашого інтернату проводити відповідні фестивалі, виставки обласного і державного масштабу серед інтернатів дитячих.